сідає дрятинська школа. Ми прийняли виклик від Вишковської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 і радо приймаємо участь у челенджі. Хочемо привітати вас з Новим Роком та Різдвом Христовим. Нехай цей рік несе тільки добро у вашій оселі та мир в Україні. В свою чергу передаємо естафету Березівській школі, Рокосівській школі та Хуській гімназії-інтернату. Доброго дня вам! Чи дозволите ще друвати, з Новим Роком вас вітати? Дозволяю. Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей зробити. Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе. Чи ти нам дозволиш заколядувати у себе, у себе? А нам тут добре в теплій хатині сидіти, а нам студено під вашим віконцем стояти. Вас вітаємо, зичимо вам веселих свят, щастя, радості бажаємо, Господі дому і всім вам, з Новим Роком, з новим щастям. Здоров'я вам і ласки, родинного світла і тепла, хай з отчого дому, як і сказки, коляду принесе дітвора. Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі, раді славу дай спокій і любов на довгі щоб роки. Щоб достаток був у хаті, щоб ви всі були багаті, щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле. Світлиці, хай гроші сипляться вам дождем із неба, і Бог посилає усе, що вам треба. Долі щасливої, доньки вродливої, сина чубатого, зятя багатого. На щастя, на здоров'я, на новий рік, на новий день, родий Боже, житу пшеницю, всяку пашницю, будьте здорові, зі святом, з Новим Роком! Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Кружляє у вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим Роком вітаємо щиро вас усіх. Сію, вію, посіваю, з Новим Роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на добрий хліб, щоб були щасливі за торік. Бувайте здорові, до нових зустрічей! З Новим Роком!